Опудало. Ой, кумасю, до вас бігла, не бігла летіла. На городі у Дмитра мало не земліла. Він опудало поставив та таке страшенне. Очі блищать, вуха стирчать, самоздоровенне. А на нього натягнув бабину спідницю. Вона ззаду розірвана по саму сідницю. Що ворони нелякливі? І тідри минули, а горобці за два роки врожай повернули. Краса по-українськи. Захотів Арабський Шейх одружитись знову, взяти жінку з України а в гарем обнову. Ось приїхав в Україну жінку вибирати, попросив йому найкращих дівчат показати. Повели його на конкурс красунь оглядати. Не сподобався ніхто, геть не став питати. У агентство де моделі завітали строго, придивлявся, крутив носом, не вибрав нікого. Повели у дім розпусти, там дівчата справні. Та не вибрав теж нікого, хоч були і славні. Сіли гості у машину, в аеропорт їдуть, роздивляються по вікнах діло до обіду. Коли раптом по дорозі зустрічають жінку. В одній руці здоровенна сумка у клітинку, а другою за собою кравчучку волочить. Під щола біжить струмком, аж веласять очі. Сама повна й грудаста в тілі молодиця. Шейх наказав водієві умить зупиниться, ця сподобалась мені особливо груди. Вона в мене у гаремі вже тридцята буде. Я усі свої багатства під ноги їй кину і любитиму до смерті по вік не покину. Пояснили все це жінці. Вона зрозуміла тоді шейху арабському. Строго відповіла, а щоб тебе, розпуснику, холера забрала, тільки в чергу я за сексом іще не стояла. Це ж як тобі захочеться жінок розважати, то я буду лиш тридцята цілий місяць ждати. Повнота. Я до лікаря прийшла, щиро йому кажу, я чогось так поповніла. Що ні в що не влажу. Тож не їм ні ковбаси, ні хліба, ні сала, сама собі дивуюся, чого така стала. Тільки після чоловіка і дітей доїдаю, а чого так розтаскало, і сама не знаю. Лікар каже зарадити можна цій причині, просто візьміть заведіть в господарстві свині. Ну і пораду видали. Цього я не ждала, ще тільки після свиней я не доїдала. Жарт перше квітня. Брат до брата їде на гостину. Може, випише в лісництві, яку деревину. Брат в сусідньому районі лісником працює, браконьєрів ненавидить, з ними не жартує. А у перший день квітневий гріх не жартувати, набрав братів телефон і давай брехати. Переконливо так бреше, я у тебе в лісі. Тут поранений кабан лежить на узліссі. Ледве дихає тварина, шкода, як пропаде. Давай сюди доріжемо свіжина попаде. То й кума подзвонив. Свіжини бажаєш? Тоді бігом дуй до мене, двадцять хвилин маєш. А кум взяв свого сусіда і старшого сина, а в сусіда Мерседес надійна машина. Напечемо ковбаси, приготуєм шинку, Дармовинкою хоч раз порадую жінку. Так у мріях три мисливці по лісі петляли, поки вже на те узлісся, нарешті попали. Там лісників брат сидить, жарт удавсь на славу. Що? Свіжини захотіли усі на халяву. Посміялись, а тоді по чарці хильнули, посідали в Мерседес і в кафе гайнули. Всю компанію прийшлось братові вгощати. Довго він, той жарт квітневий, буде пам'ятати. Онучатко. Моє друге онучатко, мов заведене зайчатко, скаче, бігає, сміється, ніяк в руки не дається, десь мотурчик в нього є, сили він йому дає. Можеш хвильку посидіти, сил немає вже терпіти, дід йому з кутка бурмоче, відпочити трохи хоче посида ти верткий, в кого втався ти такий? А онук відповідає і при цьому не вгаває. Ставай, діду, не куняй, краще мене доганяй, не відлежишся о ні, бачу, заздреш ти мені. Рання пташка. Жінка будить чоловіка. Доки будеш спати? Давно півні проспівали час уже вставати. Той розплющив сонні очі. Не приставай, дурка. Нащо мені твої півні? Я ж тобі не курка. Будильник. Стоїть жінка на базарі і птицю купляє. Десять півнів, а до них одну курку пхає. Її говорять, Що ти робиш? Не бува такого. Треба десять курок брати, а півня одного. Не учіть мене, як жити, це не кожен знає. Я весь вік не мала щастя, хай хоч курка має. Як удома, до кумів прийшло подружжя, Новий рік справляє. Чоловік п'ять чарок випив, шосту наливає. Жінка шепче, Схаменися, скільки можна пити? Ти ж у гостях. Може, треба трохи закусити. Чи ти хочеш, щоб почалась алкогольна кома? Та кома сама сказала, будьте як удома. Прийми, як живеться тобі в приймах, Та наче котові. Та це ж добре, спиш, їси, все поготові. Як там добре, не глузуй. Тільки те, що з хати, то я зразу по горшках, щоб їсти шукати. Порада. Ой, сусідко, поможіть, бо проблему маю. Розвелося, тарганів, Що робить не знаю. Не журіться, сусідонько, я пораду знаю. Ось купила олівця. І проблем не маю. І що? Ото й олівець таку силу має, що супроти тарганів так допомагає. Чи поможе, я не знаю, але не гарцюють. Сидять тихо у кутку і щось там малюють. Сусід Я ненавиджу сусіда, аж трусить від злості, тільки я на риболовлю. Він до жінки в гості. А коли прийду додому, стану щось робити, Він мерщий бежить до річки мою сідь трусити. Мисливці. Два приятелі зустрілись у нічному барі. Давай в Африку з тобою махнем на сафарі. Ополюємо бегмота чи слона замочим. Будем м'ясо цілий рік їсти скільки схочем. Видно, добре зголоднів, що так хочеш жерти, Та як будемо слона через кордон перти. Подруги в місті Львові дві подруги на балкон виходять. Про новини, про життя розмову заводять Ти що, люба, захворіла. Не виявляй подив. Я бачила, як наш лікар від тебе виходив, як від тебе йшов військовий, то я ж не кричала, що вже третя світова війнася почала. Не біда. На ярмарку чоловік корову купляє. Сторгувались, віддав гроші, продавця питає чи багато ця корова дає молока? Так, багато, але звичка в неї є така, коли доїж дуже б'ється і ногами хвицає. Це не біда, мене жінка корів доглядає. Хто винен? На роботу прийшов гнад, о дев'ятій вчасно. Голова на бік трясеться, аж дивитись страшно. Що це, коме приключилось? Під протяг попав. Та це ж жінка винувата, сумно проказав. Спиртом шию натирала, бо дуже боріла. То це ж добре, видно, любить, коли пожаліла. Пожаліла? Не смійтеся, краще б чарку дала, лиш натерла і подалі пляшку заховала. Відчепись від мене, куме, все ти хочеш знати. Легко думаєш той спирт із шиї лизати? Сила слова. Сидять куми під вишнею пляшку розпивають. У перерві між тостами газети читають. Читав куме, яку шкоду. Алкоголь цей має, а куріння друге місце в рейтингу займає. З понеділка я вирішив з усім зав'язати, куме, пити чи курити, газети читати. Рибалка, встав в досвіта чоловік йде на риболовлю. Може, хоч сьогодні в дощ, я плітку зловлю. Куди ти йдеш, жінка каже, бач, яка пора. На дворі така негода ліне, мов з відра. От іще. Я що, цукровий, щоб дощу боятись. Хрязь дверима із досади і пішов із хати. Вийшов на двір, подивився, не сходячи з ганку. Мить постояв, потягнувся, закурив цигарку. А грім гримить, дощ періщить. Мов небо прорвало, а ну її ту рибалку, що днів буде мало. Повернувся мовчки в хату, тихо роздягнувся, заліз в постіль і до жінки міцно пригорнувся. О, нарешті діждалася, шепче жінка-палко, а мій баран у досвіта пішов на рибалку. Вірність Дві подруги зустрілися, стали говорити, Що з тобою, моя люба, та ти ж вся побита? Хто ж це тебе так побив і сенці наставив? Та хто ж іще чоловік, антураж підправив? Який іще чоловік? Ти ж вчора казала, що в відрядження поїхав? І я так гадала. Полювання. Чоловік прийшов додому, став жінці казати Цілий місяць вже не будеш м'яса купувати. Та не вже зраділа жінка, кабана убив, ого губу розкотила, зарплату пропив. Страшний сон. Гвалт, рятуйте, заволав чоловік з просоння. Чого кричиш? Через тебе у мене безсоння. Та приснилося, що я вдруге одружився, і знов на тобі так злякався, мало не сказився. П'яниця не пий, Василю, каже перехожий, ти від горілки став на діда схожий. І що ти хочеш довести оцим? Якщо не питиму, то стану молодим. Заповіт. Помирає чоловік ледве-ледве диха, кличе лікаря до себе і говорить стиха. Як помру, то прошу вас в довідці до звіту напишіть, що то від сніду я пішов зі світу. Та ви що? Такої справки я не можу дати, ще й таку страшну хворобу до неї вписати. Ви про дітей подумали, як таке сказати, А дружина молода, як буде страждати. От от саме про дружину я й потурбувався, щоб ніхто тоді до неї вже не залицявся. Прогрес. Тям рухає прогрес. Це тепер поховально. в школах в нас ввели систему дванадцятибальну. Колись все було простіше і проблем не стільки, все повчав мене татусь, вчися на п'ятірки. А тепер, коли у мене п'ятірок багато, все чомусь бурчить дідусь і сердиться тато. Каже, що я ледацюга, що батьків підводжу. Просто я того прогресу догнати не можу. І не треба валідолу пити, мамо, стільки, я ж тепер уже навчаюсь на самі п'ятірки. Мрія? Пита свого чоловіка, дружина Марія, чи здійснилася твоя заповітна мрія? Так, як смикала мене за чуприну мати. То я мріяв як скоріше голомозом стати. Ікар забігає син в кімнату і давай кричати Тато виліз на стодолу і хоче стрибати. Ну, скажи не ідіот, щоб могла, то б вбила. Я вчепила йому роги, він думає крила. Дроботяга. Чоловік питає жінку. Ти дров нарубала? Ні, не встигла. Бо весь день мила прибирала жінку. Вчись, не забувай, істину стару. Хто тебе учити буде, коли я помру? Мокра гра. Мати сплеснула в долоні, як син зайшов в хату. Це чому ти такий мокрий? Де це пасок, тату? Сину, сльози, Наш пасок? Ми грались в собачки, і за деревом стояв, а хлопчаки рачки кругом мене рачкували і дико горчали. Біля дерева спинялись і ногу піднімали.